14 листопада у Хмельницькому розпочався карантин вихідного дня. У переліку забороненого урядом – масові заходи, робота закладів громадського харчування, нічні клуби, планова госпіталізація, діяльність спортзалів та басейнів, музеїв та робота позашкільних гуртків. Тож ми вирушили центральною вулицею міста, аби подивитися, чи сумлінно в обласному центрі виконують постанову уряду. Так звана стометрівка у суботу переповнена містянами. Дехто прогулюється, дехто п'є каву на виніс, інші ж засмучено шукають. Чим себе зайняти, коли найбільші центральні торгівельні центри зачинені? Люди кажуть, саме це створює найбільше дискомфорту. Немає шопінгу, немає вийти подивитися кудись, немає кафе, бар. Кав'ярні, не можна кави смачної випити, все закрито. Хоча на виніс можна. Ну, але це не так, все з собою. Присісти гарно, присісти нема можливості. Тільки в цьому незручності, а все остальне залишилось так, як є. Не працює жоден заклад, в принципі. Тому відчувається, коли хочеться на вихідний день піти десь посидіти, відпочити, мусиш просто гуляти центром і пити каву на виніс. Ми зустріли й перехожих, які підтримують нові обмеження. Прогулюєтеся центром міста, відчувається карантин вихідного дня? Відчувається. Відчувається, закрите все. Да, в центрі закрите, всі магазини. Незручності? Ні, зовсім ні. Правильно, те, що треба карантин так. Вихідного дня, треба трошки перекрити той потік захворюваності. Ми за. Серед дозволеного – робота банків, медичної практики, продуктові магазини, ресторани на виніс та оператори поштового зв'язку. Серед останніх не всі вирішили відкритися. Проте поодинокі магазини приймають покупців. До прикладу, пані Катерина вирішила повернути раніше куплений товар. Хоч магазин був відкритий, у такій послузі її відмовили. А вони кажуть, що ми на вихідні дні не працюємо, прийдіть в понеділок. Бо кажуть, що великий карантин і нам запрещено торгувати. Бачу, той магазин закритий, а оцей його відкритий. Якщо великий карантин, то, будь ласка, закрийте, будь ласка, той магазин. Хоча переважна більшість підприємців вирішили сумлінно дотриматися карантину вихідного дня, ми побачили заклади харчування, які проігнорували постанову уряду. Можете якось прокоментувати рішення не зачинятися? Ну, дивіться, це якби не наше рішення. Нам дало керівництво наказ і ми працюємо. Додає, ситуацію з епідемією розуміють, але жити без грошей ніхто не хоче. Ну, ми розуміємо все, але ж ви також зрозумійте нас. Це порушується Конституція. Іменно права людини, право на можливість заробітку. У нас у всіх сім'ї маленькі діти, і нам якось їх потрібно кормити. Це ж не тільки ми працюємо, працює Оазіс, працює Епіцентр. Оксана Медведєва, Олександр Саричев. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.